Місцеве самоврядування готується, робить різні новації в опалювальних механізмах і можливостях. І хочу просто зазначити, що казначейство весь минулий опалювальний сезон по 590 постанові після Збройних сил проплачувало всі питання, які стосуються опалювального сезону. Це було, знаєте, завдання номер один – це Збройні сили, завдання номер два під час опалювального минулого сезону для казначейства – допомогти місцевому самоврядуванню пройти цей виклик. Ми його пройшли в минулому році і маємо пройти наступний.